червоній формі, Шахтар у сірих кольорах, це виїзна форма Донецького Шахтаря. Є, проводить ротацію Олексій Бєлік, є зміни у порівнянні з тим, як команда грала у попередньому поєдинку із Порту, зокрема, двох захисників немає, і центрального нападника змінює Олексій Бєлік, і в опорній зоні є зміни. Ну що ж, ми розпочинаємо 45 хвилин першого тайму і матч другого туру. Багато гравців саме в воротарському майданчику. Йде подача з правого флангу, закручується м'яч у ворота і не втримує м'яч Владислав Кравець. Не втримує м'яч і забиває Кіану Делапорт. От така помилка. Закликає усіх Владислав Кравець бути уважними, але сам допускається помилки. Ну і розігрують гірники, домашня заготовочка, забігання від Глушенка, є апеляції до гри рукою і призначає Роман Житарі 11-метровий удар. Його потрібно реалізувати. Глушенко не сильно розбігається, але все ж таки забиває Антон. І рахунок стає 1-1 дуже швидко. Шахтар повертається в гру. Те, про що ми й говорили, що не виглядало тут нічого такого страшного для Шахтаря навіть після першого пропущеного м'яча. Так була прикла помилка. Глушенко в один дотик віддає на Цуканова. Цуканов далі намагається протиснути, чіпляється за цей м'яч. Гармаш пробиває, але блокується. Свій шанс вирішив довіритися саме йому Олексій Бєлік. Шахтар, як дуже небезпечно, але там має фіксуватися положення поза грою, реалізовуючи свою перевагу. Зараз може бути небезпечна атака переведення на Абдельхаміда, приймає 11-й номер м'яч. Абдельхамід може прострілювати, прострільна передача. І це все в центрі поля. Абдельхамід на правому фланзі, Абдельхамід його подача. Тут може бути навіть удар по воротах, чи то скидка, чи то удар все ж таки була від Хореманса, але тут на підбиранні Ван де Плас накручує суперника втратити свою атаку. І така помилка. Помилка на користь Шахтаря. Демченко в штрафному намагається обіграти своїх суперників. І лише зараз буде удар по воротах. Ну от нарешті ми дочекалися удару в площину. І гірників не перебував у цій позиції. Тепер контратака від бельгійців. Можна віддавати передачу. І якимось чином ця передача все ж таки проходить на Хореманса. Хореманс далі. Удар по воротах. Як же зараз пробачає Джеф Гудалайн в даному епізоді центрального півзахисника. Бачимо, на дальній стійці є забігання від Шелекити. Є удар по воротах, і Шелекита не встигає замкнути цю ставити спину Антон Демченко. Знову атака правим флангом, є прокидання, але тут до останнього працює Огарков. Огарков невпевнено працює і дає навіть пробити по воротах. Всією командою Антверпен на своїй половині поля, закидання на Ющенка. Ющенко зачіпляється за м'яч. Демченко прокидає собі. Демченко пробиває і забиває. Антон Демченко виводить Шахтар вперед. Довго розігрували цю атаку гірники. Шукали якісь варіанти, як пройти низом. Але все вирішила одна передача в напрямку Олександра Ющенка, який дійсно поборовся до останнього за цей м'яч, видряпав його, а там вже справа техніки. І Антон Демченко забиває свій дебютний м'яч. До речі, в статусі вільного агента покидав Шахтар. Тут потрібно бути дуже обережним. Таке закидання, і зараз дуже небезпечно грає Владислав Кравець. Удар по воротах, і м'яч влітає все ж таки. Чергова помилка українського голкіпера. Але що? Незадоволені рішенням арбітра. Схоже, тут було зафіксовано положення поза грою. Це Антверпена. Чергова атака, Домс його передачі, вона проходить, але тут страхує знову ж таки Микита Шелекита. Ці його скидка в напрямку Глушенка, Демченко з м'ячем може пробивати, Демченко пробиває, заробляє кутовий. Намагався обіграти своїх суперників, але втрачає м'яч. Йде передача далі, Хореманс, його удар по воротах, рикошет, але рикошет на щастя для Владислава Кравця. Сміс повертає на Хореманса, Хореманс в центрі поля намагається сам протиснутися, протискається через трьох і в останній момент зараз Мар'ян Бац в підкаті вибиває цей м'яч. Захисників, подивіться на цей сольний прохід. Класно тут корпус поставив Жерард Ван де Плас, допомігши
Вибиває м'яч Владислав Кравець і фіксує Роман Житари перемогу донецького колектива у цьому матчі. Все ж таки Шахтар це зробив. Шахтар це зробив дуже красиво у вольовому стилі.